Добрый вечер. В эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее животрепещущие для Крыма, Украины и мира темы и беседуем со знающими людьми. Сегодня у меня впервые в студии человек, с которым можно говорить, в общем, о главной проблеме, которая висит над всеми нами. Это Российский рейх или Российская Федерация, как она сама себя называет. Потому что у меня в гостях Василь Лаптичук, керівник, руководитель исследовательского центра Институт России. Название зловещее, потому что Институт России у нас как-то не зловещее, а странное просто, потому что у меня с Россией связаны разные другие слова, но вот институт нет. В чем, почему институт, чем вы занимаетесь, какие у вас темы конкретные? Ну, по-перше, ми виникли у 2005 році, коли дуже багато було різних дослідницьких центрів, дуже багато. Ну, а ми, оскільки робили ставку на все ж таки на науковий підхід до вивчення Російської Федерації, її внутрішньої і зовнішньої політики, і, зокрема, російсько-українських відносин, вирішили таким чином відрізнитися, оскільки у нас переважно науковці працювали, ну і працюють, і називали себе інститутом. Звичайно, ми зареєструвалися в формі громадської організації, нас потім розгромили на вимогу посольства Російської Федерації. Це який год був? Це був період Януковича. Період Януковича, навіть не скажу. На вимогу Мін'юсту нас якби ліквідували юридично, але нам це не заважає як групі творчих людей, які все життя займаються проблематикою Росії, продовжувати наші творчі потуги. А почему вы говорите про творчество? Тут, мне кажется, скорее что-то медицинское, потому что явление на самом деле, ну, как вот я выражаюсь, ну, я могу себе позволить, я журналист, я выражаюсь, что Россия — это такой, ну, рак на теле планеты, особенно сейчас это понятно, и такой, ну, ментальное такое извращение, которое, во-первых, нужно понимать. Многие украинцы не понимают, что такое современная Россия, к сожалению, ну, или не очень интересуются. Я так наоборот, я там прожил 43 года, я очень хорошо их понимаю, да. Как ваша функция — это исследовать то, что там происходит в политике, в экономике, и подавать українському обществу, політикам, кому? Цель какая? Насправді, потреба в такій інформації потреби такої інформації з боку української держави, ну, принаймні до недавніх років не було. Всі політики, які приходили в Україну до влади, вони переважно займалися, ну, ми вже знаємо, якби у демократичному суспільстві, чим хто займався, хто скільки зібрав. І це все, звичайно, відбувалося за рахунок корумпованих зв'язків із Російською Федерацією. Російська Федерація намагалася корумпувати кожного політика, кожного чиновника. Ото зять збуває метал чи труби в Росію. Скажімо, Кучма не хоче якесь політичне рішення приймати. Раз, Пінчуку перекривають торгівлю з Росією. Да? І так на кожного політика у них були свої важелі впливу. І інформація про Росію, реальна інформація, цікавила лише деякі представництва деяких закордонних країн, а також деяких політиків України, про яких, ну, мало відомо. Знову ж таки, повертаючись до того, що ви сказали, ну, от якщо це рак, якщо це хвороба, знаєте, кожен лікар повинен, якщо він любить свою роботу, і онколог, і вірусолог, і бактеріолог, так, вони люблять свою роботу, вони дивляться на цю бактерію з оптимальної точки зору, в тому числі з точки зору контролю за нею, ліквідації її, оптимальної ліквідації, або відгородження від решти світу. Отак само і Російська Федерація. Це дійсно, ви десь так от по-своєму художньо її обізвали, насправді це дійсно на сьогодні. Ну, я більше схильний до юридичної термінології. Відповідно до статуту ООН і відповідно до резолюції Організації Об'єднаних Націй від 1974 року про визначення агресії, Російська Федерація є державою-агресоркою. І навіть якби вона якось доказала свою відсутність їхніх військ у тому, що вони були в Криму, у тому, що вони були на Донбасі, у тому, що вони блокували судна, порти українські, в тому, що вони засилали найманців, обстрілювали нашу територію, заходили їхні Збройні сили на територію України. Якби навіть це все було неправда, то Російська Федерація, як на мене, то з дуру, задокументувала факт міжнародної агресії зміною до Конституції власної, назвавши територію суверенної держави Україна, члена ООН, власною територією, теж як член ООН, чи членкиня ООН. Таким чином, Російська Федерація, відповідно до вимог статуту і резолюції ООН, є державою-агресором. У цьому випадку мав би бути задіяний ще в 2004 році, якщо,
у 2014 році, а як на мене, то ще у 2008 році, звичайно, механізм тиску на агресора. 7-й розділ статуту ООН передбачає цілий комплекс тиску. Таким чином, у разі ознак агресії, передбачених конвенцією, чи резолюції, точніше, 74 року ООН, кожна держава, яка здійснює акт агресії, про що ми говорили, це блокування портів, суден, обстріл території, найманці, анексія, це все. І тоді всі члени ООН мусять тиснути на цю країну. Як це відбувається? Це відбувається економічно в першу чергу, політично. Припиняються або обмежуються дипломатичні відносини, припиняється торгівля. Не просто до міжнародної ізоляції, а, цитуючи статут ООН, аж до припинення радіозв'язку з державою-агресором. Таким чином, агресор опиняється в ситуації, коли він змушений капітулювати. Ну, изоляция Так, и так, давление. Так, на сьогодні, скажімо так, всю агресію проти Грузії, проти України фінансують, ну, страшно сказати, члени НАТО. Тобто це більшість країн Європейського Союзу, які на сьогодні платять Росії за нафту і газ. І саме ці гроші є основним ударом для агресора по Україні. Якби НАТО у 2014 році припинило фінансувати армію Російської Федерації, ну, власне, державу Російської Федерації, яка є воєнізованою, централізованою державою, війни б вже не було, і Росія була б вже така, якою вона була тисячу Ви років знаєте, тому. я з вами, Василю, абсолютно погоджуюся. Це така гібридна ситуація, коли ті самі країни, які засуджують Росію, які кажуть, що вона агресор, голосують в ООН там, чи в Європарламенті, де делегати голосують, вони ж самі фінансують Путіна. Звичайно. І от ось таке питання. Наскільки бюджет Російської Федерації, ну, так, оціночно, да, залежить від нафти і газу, того, що в найбільшій кількості купує Європа? Теперішні дані, вони засекречені, а те, що було до війни, точніше, вони спотворені, а не засекречені. Ми підозрюємо, що цифри інші. Ми орієнтуємося на цифри до 2014 року, які десь приблизно відображають і теперішній стан. 50% бюджету Російської Федерації – нафта, 25% та, що продається назовні, 25% російського бюджету – газ, 10% – це корисні копалини, включно з деревом, тобто сировина природня. І ще відсотків 3-5 – торгівля зброєю, ну і решта там вже копійки пішли. Тобто Росія щось виробляє, ну крім перерахованого вами, це 15%. Щось вона виробляє. Ну, зброя, там якась там ще щось трошки. Ну, це зовсім окремі відсоточки, зовсім окремі. Там фактично, ну, якась десь, може, сільгоспродукція, хоча там дуже мало. І, ну, до речі, вона один із найбільших виробників зерна. Так, після Єгипту, здається. Так. Там десь Тобто, в принципі, вона щось експортує, але це не має жодного значення для на тлі цього. так, да. тобто просто перестаньте купувати нафту в Росії, і Росія, вона рухне як держава. І оті сотні поневолених народів, ще якщо їх підштовхнути, трошки допомогти, пояснити і дати трошки копійок, вони просто розбіжаться на всі боки. Ваш прогноз, така теж експертна оцінка. Якщо уявіть собі, що таке блокування повне економічно відбулося, ну тобто ембарго, ну, на кшталт Рейгановського, ну, того, через яке саме Радянський Союз було зруйновано. На скільки років вистачить запасу? Тут треба враховувати, ну, звичайно, абсолютного блокування, ну, в реальності його не може вийти, тому що десь приблизно 700 мільярдів золотовалютних резервів, вони в різних активах, вони в різних країнах, вони в різних цінних паперах, у золоті. Тобто, розумієте, уявити одномоментне повне блокування всього цього дуже важко. І, до речі, ви знаєте, за останні дні Росія почала різко скидати всі свої доларові запаси. А що це означає? Вони бояться санкцій Сполучених Штатів, раз. Вони бояться блокування цих цінних паперів. Можливо, готуються до акту чергової агресії, після якого буде чергові санкції. Можливо, ну це дуже теоретично. Тобто, звичайно, вони намагаються уникнути от саме відповідальності з точки зору міжнародного права як агресора. Таким чином вони намагаються вийти на євро, яке їх поки що шанує Німеччина, там Франція, так? Вони намагаються вийти на юань, вони намагаються свій рубль десь там тримати, а долар вони будуть скидати. Все, що в них є в доларі, вони його зараз перепродають, віддають, міняють форми валютності, скажімо так. На скільки років їх вистачило, знову ж таки, пам'ятаєте, коли почалося в 2014 році, всі експерти чомусь говорили про 3-4 роки. Ви знаєте, можливо, враховуючи, десь воно так можливо і було б. Тобто вони протрималися б. От років 3-4 протрималися б. А що було б далі, якби в них не купували нафту? Ну, фактично, вже на другий рік це були
почалися б злидні. Тобто це були б дійсно картки. І почнеться теж поступовий процес. Почнеться занепад в різних галузях. Звичайно, звичайно, розруха почнеться менше фінансуватись регіони, які почнуть згадувати про свою національну самоідентичність. От, армія, звичайно ж, буде менше фінансуватися. Поліція, яка дуже велика спецслужба, які І більше за радянські часи просто... Потім у якихось національних округах з'являться свої власні лідери, власні якісь там військові чи парамілітарні формування, можливо, якась військові частини відмовляться служити. Тобто це процес, він відомий у всьому світі як державна деградація через відсутність централізованого фінансування. Тобто, якби, звичайно, це все зробити, ну, знову ж таки, членам НАТО варто було перестати, просто припинити купувати нафту. І кінець... Це вже був би такий удар. І навіть якби воно залишилось так, як є, то принаймні Європа і члени НАТО уникли б можливих цілком вірогідних наступних актів агресії, які зрештою могли б привести і до Третьої світової війни. Ви знаєте, ви ж вивчали, ми всі вивчали, але ви глибоко, напевно, вивчали історію Другої світової війни, і там перед війною багато ж бізнесу британського, французького, Сталінський Радянський Союз, вони не тільки спілкувалися, мали такі нормальні відносини з Рейхом, і вони, по суті, вони фінансували Гітлера і навіть Сталіна фінансували. Ну, уже після нападу на Радянський Союз останні ешелони з металом і зерном перетнули радянсько-польський кордон на Німеччину. Тобто, звичайно, що Друга світова війна, вона розпочалася завдяки потужній підтримці з боку Радянського Союзу, економіки Німеччини. Ну, крім того, розділ Європи на сфери впливу, окупація країн Балтії, Польши. Причем сам Советский Союз голодал, но население жило ужасно. И голодоморы в Украине, и вообще в целом очень бедная страна была. Но немцев вооружать и кормить не забували. Так, але німці кінця 30-х це були вояки, тобто еліта Німеччини, це був переважно вермахт. Тобто єфрейтор Гітлер, який брав участь у Першій світовій, він теж вояка був. Да. І вони були прямолінійні. Навіть за кілька годин до війни вони фактично оголосили цей ультиматум Радянському Союзу, і вони і почали. Вони, можна сказати, в певному сенсі воювали, чесно, якщо це можна якось так сказати взагалі, хоча що це було, це був жах. А Росія робить ще гірше. Вони, розумієте, вони воюють без оголошення війни. Вони кажуть, що ми не воюємо, і воюють. Причому завжди. Так. Тобто це, розумієте, це принцип дійсно тих, на жаль, витоків їхнього керівництва, яке працювало в КДБ, основним знаряддям якого був шантаж, брехня, така, знаєте, контрпропаганда. Взагалі, Радянський Союз, він вже виріс як дріжджі, як на дріжджах, на брехні. Це гасло «Нас тут немає», воно ж повторюється. Це Корея, В'єтнам. Так. Всі країни, там, Африка, більшість країн, де вони були. Вони кажуть, а ви докажіть, а ось, дивіться, а по російському законодавству так нельзя, да? Тобто ви нам нічого не казали. А чому? А за міжнародним правом? А в нас уже пріоритет, рішення Конституційного суду. Скажите, Василь, а почему вот этой политики гибридной, ей лет 100, вот начиная с советской власти, то точно. Еще, наверное, при царе батюшке как-то так врать особо не было принято среди монархов. Они все-таки монархи были, даже родственники друг Честно друга. было, да. Ну, более-менее, да, порядок какой-то был. То Советский Союз врет всегда. Российская Федерация врет на голубом глазу. Они, почему-то мир весь, да, не выработал иммунитету. Не то, что иммунитету, все же все понимают, на самом деле. Да, вот если люди честно, они понимают. Но как на это реагировать? Как вот эту всю брехню их просто так в сторону? И давайте по сути. Мы наоборот, вот они, вы же про Крым упомянули, что Крым, Путин как бы сам себе подписал это международное преступление, да? Так. А вот с Донбассом, с ОРДЛО, он решил так не палиться, он решил выгодней, что просто такая оккупация, и нас тут нет. И посмотрите на картах агентств всяких там информационных. Я во Франции был, там в Германии, наверное, тоже. Там написано сепаратисты. Сепаратисты. То есть России нет. То есть если Россия не сказала, что войдет в войну, значит войны нет. То есть агрессор определяет терминологию. То есть он может завтра захватить Польшу и сказать, а нас там нет. И мир такой, наверное, там какие-то повстанцы польские. Будем писать повстанцы. Це проблема сучасного світу. Проблема розвинених демократичних суспільств, які не хочуть жити гірше, які планують відпустку десь там в Африці і планують поміняти автівку. І їм потрібно газ і бензин за ту ціну, за яку вона є. І це проблема Європи, це проблема взагалі розвинених суспільств.
у яких вже мало дітей, скажімо, бо вони хочуть жити гарно, Мгм. щоб в них був високий рівень життя. Війна – це обов'язково пониження рівня життя. Ну или хотя бы даже санкции, да, все равно цены вырастут. Тому там, війна что-то. десь в Україні, десь там на пострадянському просторі, десь між этими русскоязичними, да? Тому що російські посольства дуже гарно працюють за кордоном, на відміну від нашого, вони пояснюють, що це все територія Росії, яка фактично там умовно десь там сталося непорозуміння, Ленін там щось комусь віддав, нібито там чи Сталін, да? Дозволив. От. І весь світ якби дивиться на це, знаєте, у демократичні суспільства, які обирають лідерів сьогодні, а ті лідери визначають відношення тих держав до України, насправді хочуть просто комфортно жити. Так само було і наприкінці 30-х років перед Другою світовою війною. Не хотіли воювати, думали, а якось минеться, Вот якось такой минеться. вопрос, Василий. Я хочу уточнить ваше мнение. А не кажется ли вам, что частично в этом виноват сам демократический строй? Я сейчас поясню, почему. Звичайно. Вот есть каденция, ну, чаще всего это 4-5 лет. Она в партии каденция, в Германии, она у президентов такая каденция. И причем в большинстве стран еще и ограничено 2 каденциями. В некоторых нет, в некоторых нет. То есть задача политика не думать стратегически, вот как думали там монархи какие-нибудь. Это же страна его все равно остается, Так, да? так. А вот он Макрон. Ви вихопили просто. Главное, что при мне в Париже было хорошо, а после этого до трава не расти. И просто вот этот горизонт планирования, да, он автоматически у них упирается в стенку конца каденции. Лично. Боже, вихопили в мене ці слова. Я лише вчора одному натівському офіцеру пояснював от саме слабкість їхнього суспільства. Путін забезпечив, ну Росія забезпечила безперервність влади, ну скажімо так, шовіністичної влади, проімперської влади. Какая бы ни была, это все прилагательное, но она действительно непрерывная. Північна Корея забезпечила цю спадковість влади по-своєму. Китайська Народна Республіка по-своєму забезпечила, у деяких африканських племен це по-іншому теж, але забезпечено. І оці країни, вони дійсно, визначивши свої національні інтереси, ну, скажімо, там, ліквідацію України як незалежної держави, там, приєднання Білорусі, там, ліквідацію Польщі, визначивши десь на рівні РНБО, на рівні от еліти, оцеї безпекової, вони можуть планувати і робити це десятки років. На відміну від демократичних суспільств, де люди для того, щоб бензин не подорожчав там на кілька центів, вчора вибрали лівих, а завтра виберуть правих, а ті праві, виявляється, вже давно фінансуються Російською Федерацією чи ліві. Так, тобто там дійсно міняється, і кожен, хто стане там при владі, він планує на 4 роки, щоб ще раз залишитись при владі. Йому треба, щоб не було війни. У них не було війни. Правильно, кожне суспільство вибирає політиків, щоб воно забезпечувало йому життя комфортно, бюргеру, буржуа там, чи мешканцю Британії, да, вони хочуть гарно жити. І пояснити їм, що їм зараз потрібно гірше жити, для того, щоб ризикувати, втягнути власну країну у ядерну війну з Російською Федерацією. Да будь-яку війну. Через Україну. Навіть в економічну війну. Так, через Україну, яка потопає насправді в корупції, яка досі на офіційному рівні не визнала цієї агресії, яка вже, Господи, 7 років мириться з цією агресією, яка не виконує закону України про оборони. Там лише почитайте 1-4 статтю. Досі жоден наш президент не виконав. А що? Поясніть вот это. Пояснюю. Закон України про оборону. Перша стаття, вона, по суті, викладає зміст Конвенції ООН, в резолюції ООН 74 року про визначення агресії. Те, про що ми говорили. Там сказано, що агресією вважається блокування портів суден, засилка найманців на територію іншої держави, обстріл території іншої держави з власної території, введення власних військ на територію іншої держави, анексія частини або всієї території. Набір. Повний набір. Оце перша стаття. 4 стаття регламентує у разі ознак агресії, тобто як тільки рушили кораблі російські... Тобто оголошувати, чекати на оголошення з боку ворога не треба. Ні. І саме конвенція, і саме резолюція ООН також передбачає, і 51 стаття статуту ООН передбачає, що агресією вважається акт агресії, визначений резолюцією ООН, незалежно від того, підтверджує цю агресію агресор чи ні. Так, а тепер 4 стаття Закону України про оборону, яка зобов'язує Верховного Головнокомандуючого за ознак агресії, скажімо, з боку прикордонних військ, з боку армії, з боку Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, оголосити воєнний стан, який має бути протягом 24 чи 48 годин затверджений парламентом. Якщо ні, він може це подавати довічно. Василь, у вас есть
версии, почему этого не случилось в 2014 году, в 2015, в 2016, в 2017, в 2018, в 2019. Спроба одна была. Это конец 2018 года. И когда совершенно логично было объявить военное положение, когда корабли были захвачены, это был акт агрессии, надо было хотя бы мировому сообществу показать, что мы в тонусе. Ну, что мы расцениваем это как акт агрессии, да? И все, что услышал тогдашний президент, это то, что он хочет захватить власть, устроить диктатуру. Те же самые люди, которые это говорили, через 3 месяца выборы, которые он проиграл, тут же замолчали про диктатуру, про все, да. И прошло еще 2 года, что глупость все просто была. И уже никто и не попробует никогда это видеть. Потому что если Зеленский сейчас введет военное положение, и ему будут говорить, что он хочет захватить власть. То есть, це треба було робити на другий день після інавгурації і попросити Генеральну прокуратуру дати оцінку агресії, бездіяльності попередніх верховних головнокомандуючих. Тому що відповідно до 20 статті Закону України про оборону особа, яка не виконує вимоги 4 статті, несе відповідальність. Ого. Наші керівники часів Порошенка, ну, нібито знайшли такий квазі-юридичний вихід з цього, там якесь положення про РНБО. Вони туди вписали, що РНБО, там більшість голосів визначає введення воєнного стану і мобілізації РНБО. Хоча, розумієте, положення про РНБО чи закон, воно не суперечить вимогам, і ніхто не скасовував вимог базового профільного закону. Так. Те, як це робить президент у який спосіб, розумієте, чи радиться він з РНБО, як це передбачили вони, чи не радиться, у нього є вимога у 4 статті. Це його пряма відповідальність. Так, його особиста, може він радитись з кимось чи не радитись, але він зобов'язаний ввести воєнний стан і оголосити повну або часткову мобілізацію. Потім переводиться вся економіка на рейки України. Далі, за логікою міжнародного гуманітарного права, яке складається із Гаазьких конвенцій і додатків до них, і Женевських конвенцій і додатків до них. Власне, Гаазькі конвенції – це ведення війни, а Женевські конвенції – це захист мирного населення. Так от від базової конвенції 1907 року, країна жертва агресії, тобто не може вести війни, як і країна-агресор, до оголошення ультиматуму. Ультиматум – це оголошення воєнного стану. Тобто за логікою, за міжнародним правом, Україна після оголошення воєнного стану і мобілізації, повної або часткової, не просто за ознак агресії, а вже за факту агресії, мала б оголосити стан війни і оголосити агресору ультиматум. Після оголошення ультиматуму, який не передбачає дискусії, тобто ми визначаємо звільнення території України до кордонів, зафіксованих у депозитарії ООН, наших і російських, так, і виплату якоїсь компенсації, очевидно, і притягнення до відповідальності. Якщо, звісно, агресор відповідає ні, тоді ми думаємо, що робити. Тобто оголошення стану війни, тобто ультиматуму державі-агресорові, не означає початку бойових дій, як і не заперечує їх. Тобто, скажімо, Японія з Російською Федерацією досі у стані війни. Точно. Так. Точно. І не обов'язково воювати. Мирного ж договору немає. Але, звичайно, при цьому відбувається арешт всього майна агресора на території України, закриття кордонів, припинення дипломатичних відносин, інтернування, заборони валюти, інтернування, звичайно ж, інтернування всіх громадян агресора, тобто або їх утримання в місцях, компактних місцях зосередження, контроль за ними домашній, або будь-який спосіб, видворення за кордон. Ну, якщо держава вважає, що загрози існують. Тому ми не мали б убивств у центрі Києва, ми б не мали цих відкритих кордонів, ми б не мали диверсій, ми б не мали продовження вербувальної роботи російських спецслужб на території України, вільної фактично. Да? Тобто у разі виконання нашими керівниками законів України всього-навсього, елементарно. Нічого б того, що міжнародних зараз... конвенцій. Так. Да. Нічого б, тобто ми самі є порушниками міжнародного права. Слухайте, це дуже цікаво, те, що ви зараз кажете. Ви фахівець, я розумію. Банальні, прості, прописані в законах, так? В конвенціях. Але ось нам же казали, що якщо ми в будь-який спосіб скажемо офіційне слово «війна» на адресу Російської Федерації, і це за Порошенка було і зараз такі самі інтонації, що його же Зеленского попросили там Путина оценить, говорит, нет, вот мы войну закончим, потом я буду оценки давать России, Путину, ну, чтобы не мешать взаимоотношениям. Так вот, судя по тому, что вы говорите,
любое вот из тех решений, которое должно быть по законам принято, оно же не означало нападение какого-то. Это не связано напрямую с боевыми. То есть все так же и было бы. Но было бы определенный юридический статус у всех действий Украины, как внутри, так и международных. Більше того, якби Україна в 2014 році оголосила стан війни, і в ООН оголосила, і попросила кожного члена ООН попросити звіт виконання вимог статуту ООН про ізоляцію агресора. Знаєте, тоді б вже була б і ООН інша, і ми б мали союзників, і ми б вже знали, хто є хто. До речі, все це стосується до союзників держави-агресора, якою є Білорусь. Тобто Всегда я говорил, что это их союзник военный. Усе міжнародне право, все, що ми казали, арешт майна агресора і його союзників, інтернування громадян агресора і його А, союзників. между прочим, еще Армения. Закриття кордонів і його союзників. Це фактично треба було б, звичайно, за жорстким сценарієм пройтися по Білорусі і взяти до уваги весь ОДКБ. ОДКБ, да, это же все союзники Фактично, военные. якби заморозити відносини з ними То есть, смотрите, до з'ясування. то есть это было бы токсично для стран-союзников России. Звичайно. А мы бы делали проблемы в их взаимоотношении друг с другом. Так. Что они попадали бы под эти санкции в той или иной мере. Ну, це могла б розвідка ще допомогти зіштовхнути лобами усі ці країни, якби вона в нас працювала. Почему ни бывший президент и парламент, ни нынешний президент и парламент? Но вот когда я такое слышу, вот вы сейчас говорите, просто хоть с трибуны парламента выступай, все четко. Но когда кто-нибудь это скажет, вы хотите войны, вы хотите полномасштабной войны с Россией, от нас окажется весь мир, там, и все такое прочее. Вот почему этого не сделано? Это же брехня на самом деле. У вас найцікавіші і найпрагматичніші питання, які я чув з 2014 року, Да непростые. як від журналіста. Саме тому. Да. Ви знаєте, політичну, емоційну оцінку цьому можна давати, якісь власні роздуми можна. Я б почав би з юридичної оцінки, ми її дали. На наш погляд, вони не виконали вимог закону про оборону. Ну, а так по-людськи, з того, що вони говорили, з того, що ми знаємо, ну, якщо, оскільки у нас тут не юридичний консиліум, а ми тут до людей звертаємось, то можна так от підсумувати. Турчинов пояснював це тим, ну, по-перше, що було 5 тисяч лише із 140 тисяч, здається, чи 175 було тисяч тоді Збройні сили, і лише 5 тисяч здатні воювати. Ви знаєте, це найбільш шокуюча інформація за роки незалежності України. Тобто, десятки тисяч офіцерів і солдат, ну, особливо офіцерів, які отримали щомісяця зарплату, які отримали квартири, там, одяг, знаєте, які проходили вишкіл, інспекція, яка це все інспектувала, ці всі підготовки, тренінги, керівництво, яке підписувало цю боєготовність. Раптом виявилося, що вони ні за що не відповідають. Народ найняв армію за певним контрактом. Ми вам платимо, ви ніде не працюєте, ви податків не платите, ми вас одягаємо, даємо там якось квартири, платимо зарплату, ви ні біса не робите на полі і на заводі. Але якщо треба буде, ви нас захищаєте. Українська армія контракт провалила. Тобто, фактично, отримавши всі ті бонуси, які вона отримала, вони просто розвернулися і показали спину українцям, частково пішовши на службу агресору, а частково просто звільнивши чи перейшовши. Ну, Крим найяскравіший приклад. Звичайно. Це найганебніша, мабуть, сторінка за історію України, починаючи з 1244 року, там, да? Там, чи 1169 року, да? З Боголюбського. Тобто, фактично, це була найганебніша сторінка в історії України. І що найцікавіше, ну і найганебніше, знову ж таки, що це не тільки там десь пасічники чи селяни, хлібороби, знаєте, Ну, да. а військові експерти, професійні військові пояснювали, скажімо мені, що ми не могли воювати, бо в Росії більше танків, у них є ядерна зброя. Це означає, що наробіть танків, зробіть якісь там зброю і все. Для вас не існує якби жертви. Да? Тобто ви заходите куди завгодно, танки свої заводите. Оце для мене, скажімо, будь-які спроби підвести до виконання права, до закону. Так? Ви ж зарплату отримуєте, ви ж за щось підготовку там, в училищах військово вчилися. Да? Ми вважаємо це недоцільно. Вас экстремистом называют все время? Та ні, звичайно, ні. Ну, как Що же? Вы предлагаете воевать со страной, у которой больше танков. Ну, Ви розумієте, не танками треба воювати. Я вам розкажу приклад. Рік тому, десь приблизно, ну, може трошки більше, є така в них автономний округ Кабардино-Балкарія. Є. Там такі два маленькі народи живуть. Маленькі зовсім, так? І якось так сталося випадково. Там без наших, я думаю, без української розвідки, на жаль, це сталося. Просто, що один із цих народів, Кабардино, здається, почали святкувати якесь там 300-річчя якоїсь перемоги в якійсь війні. А вони забулися, що інший народ, який з ними живе,
у цій війні постраждав. Їх було жорстко там Да, помню. порізано, зґвалтовано. А потому что там один народ тюркский, а другой не тюркский. Так, і Росгвардія туди зайшла, там така понжовщина почалася. Розумієте, якби у нас були, тобто якби ми вели війну з ними, нам не обов'язково танками воювати, нам написати їм історію їхніх народів, методички, хто з ким посварився коли. Тобто нам треба було б допомогти тим народам з'ясувати свої справедливі кордони між собою, свої відносини, всі, які сотнями років Но накопичувалися. и эту войну мы тоже не ведем. Ми її не ведемо, тому що ми її не ведемо, тому що ми взагалі ніяку війну не ведемо. У нас немає українсько-російських відносин і ніколи їх не було. У нас є лише російсько-українські відносини. Ми лише реагуємо на дії агресора. Скажімо, Ізраїль би так себе не повів. Ізраїль би знайшов причину і почав би її там бомбити на місці. Ту причину, ну, образно кажучи, Ну, я бомбити. розумію. Тому от маємо те, що маємо. А повертаючись до чому вони це не робили, політики, Турчинов це пояснював, ну, крім того, що 5 тисяч армій, він пояснював це, що посли Росії і Франції у нього висіли на руках. Я не знаю, Ну, висели. як в українському законодавстві розписано, що якщо у вас Висят на руках послы. на руках, то ви можете не виконувати обов'язки. І Нарешкін якийсь позвонив йому з Москви і сказав, що якщо ви хоч раз вистрілите, то ми там А, будемо... ну все тогда. І Значит, все, розумієте? Тобто війна закінчена. Два посла, яких перед цим налякали Третьою світовою війною і бонусом на пониження ціни на нафту, так? Два посла, які могли бути об'єктивно агентами Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. От вони зайшли, а голова Служби зовнішньої Російської Федерації Зателефонував, да. зателефонував, і все, і перемога в Криму, розумієте? І далі приблизно так само. Ну, Порошенко я не буду навіть коментувати, там зараз я думаю, що ці прокуратура ці всі речі буде потрошки розкручувати. Це бізнесмен, ну, вибрали бізнесмена, маєте. Тепер чому не виконує? Ну, вибрали людину, яка не має уявлення ні про право, ні про менеджмент, ні про безпеку. Ну, маєте. От як на мене, то це колективна відповідальність наша всіх. Безвідповідальність. Причому, що всі вони чудові люди, кожен сам по собі, ну, як на мене, то... Ну, і чудова людина Так. це не фах. Як на мене, то мали б виконувати законодавство України в першу чергу, а далі то вже наша оцінка. Смотрите, еще под вопрос. Вот я до сих пор не пойму, зачем нам нужны дипломатические отношения с Россией. Вот убей, не пойму. Бояться. Пуповина. Какая пуповина? А они же- Генетична пуповина. Страх. У нас досі, так як у спецслужбах до недавніх років всі керівні посади займали випускники школи КГБ і співробітники КДБ до найнедавнішого часу. Розумієте? Усі керівні посади. Так само у нас досі усі ключові посади в державі займають люди, які пам'ятають Москву як столицю їхньої країни. У них страх перед росіянами. У них оце генетичне якесь бажання, острах розірвати відносини, що прийде начальник, інспектор з Москви і скаже ай-яй-яй. Тобто вони досі бояться. Знаете, такой интересный нюанс. Недавно было у посольства Российской так называемой Федерации, там митинг был. Угу. Но они там, потом Захарова, это из МИДа русского, врала, что там перекрыли въезд в посольство, там блокировали посольство, экстремисты там и так далее. На самом деле выглядело все точно наоборот. Не то, что никто ничего не блокировал, их охраняют нормально, там колючая проволока. Так машины посольские с дипломатическими номерами совершенно спокойно стоят вне территории посольства. Они припаркованы вокруг, сбоку, вот с левого бока, смотреть с Повитрофлотского проспекта. Они стоят, их машин 10 номерами. И что самое интересное, кстати, это еще предлагали году в 15-м, ну, это же элементарно, хозяйственное управление Министерства иностранных дел, или кто там занимается, выдает им другие номера. Это право страны пребывания. Так до сих пор у них номер 01. До сих пор у России 0,1. Ну, сделайте 99, там, сделайте 0. Ну, как-то выразите свою... Ну, это же вообще элементарный вопрос щелчка пальцев. Даже этого не сделано. Ну, бачите, це тоді ще визначилось, ну, це при Кучмі це почалося, все ці 0,1, тому що Росія була дійсно, ну, він сам росіянин, Ну, був етнічний. понятно, ну, слушайте, ну, это меньшевартость такая. Ну, уже война, уже в 8-й год война. И вот кто мне объяснит в здравом уме и трезвой памяти, зачем мы позволяем здесь находиться сотни, ну, как минимум сотни сотрудников посольства. Они что туда приходят? В теннис играть в настольный? Рішення про ці речі приймає керівник зовнішньої політики, яким є президент України. Я знаю, чому це рішення не прийняв Кучма Янукович. Ну, тут даже до війни, объяснять, да, звичайно. понятно, да. Я розумію, чому це не прийняв рішення Порошенко, бо в нього були зв'язки, в нього був Медведчук, у нього була торгівля. От чому рішення не приймає теперішній президент? У мене єдине пояснення. У нього є якийсь радник, оскільки Зеленський, ну, очевидно, там у нього не в тій сфері він працював, не в області безпеки, не в області міжнародних відносин. Тобто для нього багато що є новим. І він дуже слухає, очевидно, своє оточення. І 100%, що в нього в оточенні хтось йому нашіптує. Ніхто не хоче загострювати типу відносини. Ну, да. але куди вже гостріше, ніж є? Куди вже гостріше, ніж є, коли Росія не приховує того,
Уже навіть президент оголосив, що ну, все лівобережжя має Ну, це перше. А стати друге, ось Новоросією. ми маємо приклад Грузії. Чи, як вони просять називати, Саакартвело. Так. Ми маємо приклад Саакартвело. Вони вже 13-й рік не мають дипломатичних відносин з Росією. І що? не жужжать. Взагалі нічого. Так. Там навіть цих росіян, цих туристів, там, не знаю, ложка єш. Ну, тобто нічому ніщо не заважає. Зачем? Наших дипломатов там периодически арестовывают, высылают. Здесь целое... Они же... Это же понятно, что это резидентура. Которые, Звичайно. да, которые, они ж тут, я еще раз говорю, они ж тут не сидят просто так, балду гоняют. Они же собирают информацию, встречаются с пророссийскими, своей агентурой, передают им что-то, забирают что-то, дипломатической почтой что-то отправляют и так далее, и так далее. Я уверен, что мы никакой подрывной работы, вот, зеркальной, в России не ведем. Ми Зачем? Мы тут проигрываем. Ми там під таким ковпаком. Да в том-то и дело. Кожен То дипломат. есть это все невыгодно Украине от начала и до конца. Може, наші керівники пояснили б тим, як йому сказали, скажімо, там керівник Служби безпеки, що нам потрібно, щоб вони були тут. Ну, То краще щоб стежити, з ким вони будуть контактувати. Ну, як у них це вийде, знаєте, я от тут вже можна сумніватися. Краще б їх тут не було і за ними не Я стежити. погоджуюсь. І не ризикувати. Тому що поки що вони нас обіграли по всіх пунктах. Дивіться, міжнародне право паралізоване, ООН паралізоване, Рада безпеки паралізована. Так? Більше того, ми не тільки зазнали територіальних втрат, ну, скажімо так, тимчасових, може комусь подобається це слово, в Криму і на сході України, але й ми підписали фактично капітулянські домовленості, навіть це не міжнародний договір, це домовленість. Тобто ми політично пообіцяли імплантувати в Україну фактичну частину Російської Федерації, на яку тепер перетворюється ДНР, ЛНР, з правом вето у Верхній Палаті. Не, ну там хитро. Там же это обусловлено такими условиями, которые Россия не даст, никогда не выполнит, вывести войска и так далее. Знаєте, як там написано? Да. Після всеоб'ємлющого урегулювання вони тоді можуть нам кордон залишити. Знаєте, що таке у російській мові, чи у російській психології, чи у російському Всеобъемлющее регулирование. безпековому праві означає всеоб'ємлюще урегулювання? Ликвидация Украины как суверенного государства. Це ліквідація останньої школи у Карпатах. Оце всеоб'ємлюще урегулювання. І от українська сторона, знаєте, там в особі певних посадових осіб це підписала. Більше того, побігла в Раду безпеки ООН і провела його ще й там. Розумієте, ще й Рада безпеки ООН. Це єдиний світовий уряд, який може змусити країну виконувати, в тому числі воєнними засобами, свої обіцянки. Тому це була не просто поразка, це була, знаєте, навіть поразка на випередки. Ми не просто втратили території, ми не просто зазнали воєнної поразки, а ми ще й зазнали шаленої дипломатичної поразки. Тому що ми зобов'язались виконувати волю агресора на власній території, включно з фактично зміною територіального устрою. Да, мы еще говорим потом, что вот почему, с чего я начал, что почему они называют их сепаратистами на Западе, там, тогда мы сами дали повод, конечно. Но скажите, но это опять объясняется тем, вот на любой ваш вопрос, на любую вашу логичную абсолютно реплику вам скажут, мы были не в силах, не надо было злить Россию, Россию злить, это мы бы потеряли еще больше территорий и так далее, и так далее, и так далее. Но, тем не менее, сейчас мы имеем гораздо более сильную армию, которую точно уже вот нельзя так вот назвать небоеспособной. И сами же наши там руководители гордятся, что это одна из сильнейших армий Европы. Окей. Так почему же сейчас, когда уже и армия подтянулась, вот в апреле был просто такое нагнетание, что американские дипломаты здесь имели 4-й уровень угрозы. Ну, то есть 5-й — это война, да, с бомбардировками. То есть и Госдеп, и Европа, и Байден звонил Путину, там, и все такое. То есть вот накал, да. Почему даже в таких условиях речи не идет, молчание полное и о дипломатических отношениях, и о чрезвычайном положении, о какой-либо милитаризации общества, настройки его на воєнний лад? Це питання, знову ж таки, до безпекового і політичного менеджменту країни, яке все зводиться там до однієї, двох, трьох осіб, які приймають рішення. Очевидно, в їхньому оточенні радники, які з подачі тієї Російської Федерації не радять це робити, бо це невигідно Російській Федерації. Це так само, як я кажу, що коли знайдете джерело першого офіцера, хто вивів оту цифру 5 тисяч весною 2014 року, боєготовних у Збройних силах, я не вірю в це.
Це була відверта, активний захід Отмазка такая. військової розвідки Російської Федерації, які через свою агентуру провели там міністру і президенту ці цифри. А ті, ну будучи очевидно, маючи ті моральні ділові якості, які вони мали, з радістю погодилися на цю цифру. А ми не можемо воювати. Добре, ми будемо залишати територію. Їм це було простіше з точки зору їхнього, знову ж таки, морально-ділових якостей і психологічного стану. Тогда я уточню еще вопрос. Возможно, вы частично ответили. Такой без сопротивления уход из Крыма. И ну, по Донбассу там сложнее, да, но все равно. Это в чем главная причина? Вот можно сказать, что Крым сдали, например? Звичайно. Вы Звичайно, так здали. это формулируете? Ну, а як? Це, може, це звучить якби так публіцистично, мені більше подобаються юридичні терміни. Відбулася окупація і анексія за фактичної бездіяльності Збройних сил і політичного керівництва України. Вот это точная формулировка. Да? Так, тобто ми втратили територіальну цілісність, це ще точніше. Ми порушили Конституцію України, ми дозволили частині території України перейти під контроль іноземній державі. І жодна людина Не відповіла. Не відповіла. Ані політично, ані юридично. По Криму ми знатимемо картину і матимемо вакцинацію від наступних отаких уражень лише після того, коли багаторічний суд допитає кожного чатового, це караульного, так, який стояв на чатах чи на посту, який охороняв військову частину чи склади. Тобто, хто дав команду зняти караул? Всі військові частини, всі склади зброї, всі протиповітряні станції оборонні, Слушайте, всі охоронялися. Это без приказа все произошло? Ну, суд має, знаєте, я там не служив у той час, суд мав би допитати кожного начальника караула, кожного командира військової частини. Чому оця військова частина, де у вас є статут караульної служби, чи там, як він зараз, вартової служби називається, там все розписано. Розумієте, заступаючи в наряд, кожен караульник, там солдат, офіцер, він отримує бойову зброю. І я вам скажу, всі, хто служив в армії, знають це на пам'ять. Стій, хто йде. Стій, стріляти буду, пересмикування затвора, патрон в патронник, постріл на попередження вгору і потім постріл на ураження. У разі раптового нападу на військову частину, на склади, що охороняються, стріляють без попередження. Інших варіантів не існує. Кожен солдат, рядовий, чатовий сержант, який заступив на варту, мусив відкривати вогонь по кожній незнайомій особі. Це така... Чи то козак був у жіночому вбранні, чи то жінка у дитячому вбранні, є поняття «стороння особа». І якби вони навіть, ці козаки там на 4 ходили і дітей себе корчили, це не має для статутів Збройних сил жодного значення. Є поняття «стороння особа». Якщо стороння особа намагається перетнути межі, які не можна перетинати, межі військової частини, якщо ви намагаєте захопити військову техніку чи зброю, кожен чатовий мусив забезпечити вогневий захист об'єкта. Скажите, Василь, Іначе тюрма. Я понял. Так. А вот как вы думаете, ваше предположение, вот этот приказ не сопротивляться, вот как говорили, послы там на руках висели, там Меркель, может, на трубке висела, там еще кто-то, ничего не делайте, мы с Путиным договоримся, да? Это все разговоры. Звичайно. А это где-то зафиксирован вот этот приказ не сопротивляться? Це треба запитати тодішнього міністра оборони, його Ви заступників. не слышали об этом? Ні, я думаю, що не було ніяких наказів, були безліч телефонів безглуздих, було безліч якихось телеграм безглуздих, типу не провокувати потихеньку, а потім потихеньку всім виходити звідти, їм там якусь зброю навіть віддали, головне прапори віддали, вони з високо піднятими прапорами залишали територію України. Це те, про що ми говорили, це невиконання Збройними силами контракту з народом України. Можливо, дешевше було б і ефективніше наняти приватну армію, яка б, можливо, захистила Крим дуже ефективно. Скажите, а как вы думаете, когда-нибудь будет суд, который разберет деятельность и бездеятельность каждого, кто тогда имел посады? Воєнної чи політичної? У разі обрання президентом першої ж законослухняної особи, першої ж, яка має уявлення про закони, про обов'язковість їх виконання, те, про що я казав, мусить бути допитаний кожен чатовий, кожен начальник варти і кожен командир військової частини, і до самого верху. І аж тоді ми побачимо повну картину, і ми повинні ще, а військова контррозвідка нам повинна була підказати, звідки взялися ті 5 тисяч на всі Збройні сили, що готові воювати. 5 тисяч? А що скажуть ті 140 тисяч? Що вони не хотіли воювати? Вони ж цього не казали. Я не думаю, що їх запитували. Хто в них питав, так. Так, розумієте? Тобто це другий злочин проти України.
Ну, це брехня. Звичайно. Слухайте, а давайте економічну складову обговоримо. Наприклад, чому досі? Ну, я вот просто знаю, что так ужасная фраза, но половина Киева, половина центра Киева принадлежит русским бизнесменам. Облэнерго им принадлежат. Стратегические объекты, торговые центры, подземные всякие торговые центры, где народ составляет кучу денег. И это идет в том числе такому персонажу, как Бабаков, например, насколько это не моя информация. Угу. Бабаков — это один из тех, ну, условно, олигархов, которым Путин поручил финансировать террористические организации ДНР и ЛНР, содержать и так далее. То есть каждый день жители города, где победил Майдан, столицы страны, которая 8-й год ведет войну с жертвами многотысячными, страной-агрессором, идет, покупает гражданин мороженое дочери, из этого мороженого там 20% уходит в Россию, Так. там, или 50%, из которых определенный процент идет на ДНР, ЛНР, на убийство ее же отца, брата, там, его же, да, там, и так далі. Ну, це Що за сюр вообще? Це з цієї ж серії, коли завод одного політика працює на території Росії, платить податки під час війни у бюджет Російської Федерації. Голова Конституційного суду купує ділянку землі собі. Це взагалі в просто Криму, за на території. гранью. Да. Тобто українці чомусь, як політична нація, не захотіли воювати. Вони не обрали воїна, вони не обрали законослухняну особу, вони не обрали потенційного безпекового менеджера, який би міг забезпечити опір агресору. Вони обрали того, хто обіцяв мир і не стріляти. Так? Що один, що другий, там, що третій. Причому ці обіцянки виконати фізично неможливо, бо ти не можеш, політик відповідальний, він не може щось обіцяти, що від нього повністю не залежить. Звичайно. Так що вони просто погано знали, що таке з себе Російська Федерація. Вони думали, що це такі самі люди, як і ми, як і там поляки, чи американці. Вони, розумієте, вони не розуміють, що це люди, які от в них слова читаються по-іншому. Розумієте, якщо НАТО угрожає національним інтересам Російської Федерації, це означає, що НАТО може перешкодити захопити територію України. І всі ці російські слова, вони читаються. Тобто вони всі правдиві. От коли їх слухаєш Путіна, з нього сміються. Ні, він правду каже. Просто ви розумієте, про що він каже. Він правду каже. Україна в 98-му році була визначена на РНБО РФ, була визначена стратегічним пріоритетом номер 1. 98-й рік. Після цього була влада Єльцином передана команді силовиків, тому що період Єльцина не зміг забезпечити інтеграцію України в Росію. СНД задумувалось... Хоча желання було і у Єльцина таке. Так. Да. СНД задумувалось як спосіб скинути Горбачова з посади. Да, і потім обратно зібрати все в кучу. Так, але коли всі полізли по своїх норах, чи по своїх цих, вони злякалися. І вони не змогли жодного інтеграційного проєкту зробити. Як то Чорномирдін, там і теж, і так, і сяк, не вийшло. Тоді Єльцин дав дозвіл силовикам на інші методи повернення територій. Тобто, по-хорошому не вийшло. І фактично ми сьогодні є отим пріоритетом номер 1, це ми є жертвою номер 1, так? І нам ще, може, пощастило трохи, що військові дипломати, російські дипломати, військова розвідка, яка тут сиділа, яка представлена, вони любили комфортне життя, вони любили спілкуватися лише з російськомовними і з русофілами, там жили з українками. І ви знаєте, вони не отримали адекватної картини по Україні. Вони звітували своєму начальству. Все нормально, Україна лежить, можна брати. Хліб-сіль, весь лівий берег як мінімум, розумієте? І це дезінформування російських спецслужб. Президент Російської Федерації призвело до того ляпу, який він сказав, що там весь лівий берег – це Новоросія. Тобто він поспішив. Тепер вони якби побачили, що воюють і на Донбасі є нормальні люди, і вся Україна може воювати. Але це вже інша історія. Вы совершенно классно разложили все прошлое и настоящее. А есть у вас какие-то прогнозы, варианты развития событий? Плохой, хороший, средний? Вот на будущее подробно. Я не зовсім політолог. А тут, слушайте, я политологам как раз и не верю, между прочим. Є два шляхи розвитку ситуації – правовий і неправовий. У разі повернення або виведення оцього всього у правові рейки, або постановки цієї всієї ситуації на правові рейки, ми маємо перспективу. У разі того, якщо все залишиться у неправовій площині, де ми не визнаємо агресора, члени ООН не тиснуть на агресора, ми не чинимо реальних спроб зупинити агресію на території Російської Федерації, тому що бити треба по Російській Федерації зсередини, так званою гібридною війною. Так? Ми танками їх
Не переможемо. Тобто в разі, але це дійсно стан війни. Це треба бути чесним, свідомим. Это называется называть вещи своими именами. Так, назвати річними іменами. Тобто ми йдемо, якщо ми вийдемо таке рано чи пізно на правовий шлях, і ми тоді матимемо і союзників, де може хтось буде бідніше жити, але ми маємо шанс. У разі залишення у цьому так званому брехливому гібридному болоті, тому що гібридність – це не юридичне поняття, це від страху воювати, від страху або від бажання передати щось Росії, усі вигадують цю гібридність. Нема гібридності. Так само починалася російська чи радянсько-фінська війна, гібридності. Вони обстріляли власну територію, Радянський Союз. Так само починалася Друга світова формально, так? Коли в'язнів там польських чи цих німецьких одягнули в польську форму, перестріляли і сказали, що це був напад на якусь там станцію німецьку, так? Радіостанцію. Це теж гібридність так звана. Тобто це все воєнна хитрость у Росії. Ніякої тут гібридності немає. Тут є просто оптимальний спосіб захоплення території з мінімальними жертвами. Делаем ли вид мы, что в это верим, или прямо говорим, что называем все как оно есть? Войну войной, врагов врагами, а не на 8-м году войны. Вот опять про экономику. А вот если вот это сделать, принять вот эти решения, можно лишить их собственности здесь? Вот Безперечно. Те, про що ми вже говорили з вами на початку. Воєнний стан, стан війни зобов'язує керівництво України арештувати все майно на території України держави-агресорки і її союзників. Далі інтернування громадян, те, про що ми говорили, і далі пішло. Тому, звичайно, все майно, власниками якого є фізичні, юридичні особи Російської Федерації, або бенефіціарами, які є, скажімо, на Кіпрі зареєстровано, але той же там якийсь там Іванов чи Патрушев. Кінцевий бенефіціар. Тобто, розумієте, це треба встановити і, звичайно, припинити цю торгівлю і поповнення російського бюджету з території України. Чому у нас до сих пор не прийнят закон о колабораціонізмі? Немає політичної волі. Знову ж таки, люди, які, видно, в парламенті, які в адміністрації президента, вони, очевидно, і досі не усвідомлюють, там, мабуть, інші якісь задачі стоять, досі не усвідомлюють фатальної небезпеки, кривавої небезпеки, яка вже нависла, яка, власне, над цією землею, ви знаєте, з 1169 року, з моменту першого спалення Києва росіянами, Андрія Боголюбського, воно триває досі. І те, що в 14 столітті Литва, Польща, Україна і Білорусь вибили цю орду звідси, це було єдина перемога. Фактично сьогоднішні члени НАТО, наші західні союзники, спільно з українцями, і вже тоді частина українців, це була одна битва при Вірпіні і друга Сині води, Кіровоградська область, вже тоді, коли орду розбивали, частина українців воювала з боку росіян. І Полтавська битва, 709 рік, частина українців воювала проти росіян, частина за росіян, за Петра І, так? Тобто українці розділені, і росіяни їх інформаційно в першу чергу дроблять на східняків, західняків, там тих-сяких, там бойків, лемків, гуцулів, там слобожанців. Дійсно, ми всі такі, але ми одні, так? Ми один народ, ми громадяни однієї країни. І інформаційну політику Росії треба було припинити давно на цій території. Знаєте, у нас це ж не перша зараз ознака тільки майбутньої агресії. В суд, початок 90-х років, подача в суд, що Севастополь належить росіянам. 93-94 рік президент Мішков і спроба перевороту в Криму. Так? Це ж не перший раз. І якби навіть це все пропустити, враховуючи нашу незрілість, нашу там якусь там юність державну, так. Ви знаєте, у жовтні, чи початок листопада 2003 року, Тузла, операція Тузла російська. Так от тоді, коли Левада-центр опублікувала опитування, коли 87,3% опитаних росіян на запитання, що вам краще, добросусідські відношення з Україною чи острів Коса-Тузла, відповіли острів Коса-Тузла. Уже тоді треба було готуватись до війни, причому бешеними темпами, уже у 2003 році. Який факт ви згадали, да? Так, а розумієте, і після цього ще було кілька таких от всяких ознак, після яких можна було давно готуватись до війни. Але політична нація, тобто більшість від тих, хто ходить на вибори, це є політична нація, ті, хто визначають майбутнє країни, політична нація визначалась як така, що не хоче воювати. Очевидно, більшість українського народу не проти жити і під Москвою. Більшість? Я думаю, що так. Від тих, хто політична нація – це більшість від тих, хто ходить на вибори, так? На голосування. У 2014 році, вже після війни, кого обрали? Людину, яка сказала, що випалить останнього росіянина тут кальоним железом? Ні. Вони сказали того, що
як я сказав, за 2 години, да? Там, за 2 тижні, за 2 місяці, за 2 години, каже, я, каже, мир забезпечу. Розумієте? Народ проголосував. В нас хвилина залишається, але все ж таки вихід є. Тобто я не хочу таким песимізмом закінчувати програму. Ну, логічний вихід є і альтернатива тому шляху, який привів к трагічному прикладу. Повернення всієї ситуації винятково на правовий шлях, який визначений міжнародним і національним правом. І в цьому контексті пошук надійних союзників, а вони будуть. Скажіть, будь ласка, от дуже коротко, так чи ні, нам потрібен свій Ататюрк? Не диктатор, ні, а людина, яка просто ось та людина, яка називає речі своїми іменами. Ну, я про таке б і не мріяв. У мене набагато скромніші уявлення про наше. Сюди потрібно, президентом чи верховним головнокомандуючим потрібен просто розумово здатна, правосвідома, рішуча, совісна людина. І, власне, якщо це Ататюрк, то я, звичайно, тільки за. Але це просто має бути розумна, совісна людина, яка буде виконувати закони України. Вы знаете, я не знаю, как оно будет, но я думаю, что Путин с его сумасшедшим населением и амбициями заставит нас действовать гораздо менее вяло, чем мы действуем сейчас. Потому что они не остановятся, это точно. Вы же согласитесь, вот русские не остановятся. Они все равно что-то будут делать. В Україні голка у тому яйці Кощея безсмертного. Тобто росіяни об'єднані ідеологією, яка зав'язана на історію. А відповідно до офіційної версії російської генези історичної, вся Росія вийшла десь приблизно з Київської області. Це в них ісход. Так. Де ми тут взялися, невідомо. Антропологів вони не слухають, археологів не слухають, істориків не бачать. Тому для них володіння Україною – це питання виживання російської державності. Ми для них є найсмертельнішим ворогом на планеті, бо без України вони не є тими, кого себе називають. Так, і на цьому ми ставимо крапку. Пане Василю, дуже дякую, що пришли. Вам спасибо за внимание. Я сам для себя очень много узнал сегодня. Предполагал, что будет интересный разговор, но не ожидал, что настолько. Спасибо, что смотрите АТР. Спасибо, что поддерживаете наш телеканал через Patreon и другие возможности. Пожалуйста, присоединяйтесь к нашему Patreon. Мы только благодаря вам, вашей помощи сейчас вещаем. Оставайтесь с нами, смотрите АТР. До новых встреч в эфире.